Кастрюлечка. Приходи сюда, дед, зайчик. Пока, иди сюда. Сюда, спокойненько, пожалуйста. Сюда, сюда. Все, дрон. Дрон, затри. Це був глибокий сон, без ніяких повітряних тривог, без ніяких попереджень. Перша ракета влучила саме в наш будинок. І так трапилося, що 4 поверхи відразу впали на мою дитину. Було дуже багато рятівників, чоловік 20 у нас в кімнаті. Рятування моєї дитини було 7 годин. Уявляєте, 7 годин він був у цьому страшному димі. Там неможливо було навіть хвилини перебувати, тому що дуже закладало ніс, дихати неможливо було, а ця дитина витримувала. Ось в напрузі була 7 годин. Весь час, коли він був під завалами, весь час питала, чому саме він, чому не я, чому саме... Чому саме 11-річна дитина має пройти оці страждання? Давай, пробуй. У нього були дуже великі плани відсвяткувати свій 12-річний день, але назавжди він залишиться 11-річним хлопчиком. Коли його витягнули з-під завалів, це була 8 ранку. Без 5-8 ми приїхали в лікарню. Я навіть не задумувалась над тим, що може отакий от... бути це вже таке завершення, що той самий останній день був, коли ми його бачили, коли ми обіймалися в кареті швидкої, і він так сильно мене обіймав. Останні його слова були: «Мама, ти ж скажи, що я не прийду сьогодні до школи». Нас оформили без 5-8. І я так раділа, що його витягнули. Лікар каже, зараз його поведуть на операцію. Ви готуйте там речі, можливо, якісь, прийдіть до нього пізніше. А пізніше вже не сталося. Пізніше о 9-й годині вечора ми прийшли до лікаря. Хотіли побачити його. Принесли йому гарні новини, тому що з-під завалів знайшли його гроші, які він зберігав, які він своєю працею, своїм трудом збирав на день народження. Він там щось хотів собі придбати. Але коли ми прийшли в лікарню, довго до нас лікар не підходив, довго ми чекали. І оті страшні слова, які він сказав нам в лікарні, я не могла тоді повірити, що це можливо. Але ж він був в свідомості до кінця. Він приїхав в лікарню в свідомості, навіть жодного разу не відключався, не втрачав свідомість. І от такий от ось так от почути новину, це для мене такий шок був. Лікар сказав, що у нього була синдром тривалого стиснення через те, що він дуже довго під завалами був, всі органи його наповнилися рідиною, яка була токсинами. І я тільки радію одному, що він встиг попрощатися з нами. Дуже сильно обіймав тата, який дуже його сильно любив наостанок. Дуже сильно обняв. Ми навіть не уявляли, що тоді був. Це його наші останні обійми, наші останні слова з ним. Я пам'ятаю той вечір, коли ми
коли ми провели останню ніч його життя. Він поробив всі свої уроки, всі свої завдання. В нього мала бути контрольна робота перша по географії. Дуже, наперед забігаючи, дуже скажу, що розумівся в географії, там, в задачах. Він навіть... Він дуже хотів дізнатися, яка буде оцінка. І коли я вже побачила в електронному щоденнику пізніше, після його загибелі, оцінку, в нього було 12 балів. І тільки після смерті я йому на похоронах про це сказала. Йому подобалося вчитися, йому подобалося щось нове дізнаватися. Він був дуже таким... турботливим, таким життєрадісним, щирим хлопчиком. Я дивувалася, наскільки у дитини бажання вчитися навіть під час оцих тривог. Навіть тоді, коли було дуже страшно, він мене перший заспокоював. Він каже: «Мама, все буде добре, у нас не може бути інакшого». Ми перебували до 1 червня на Західній Україні, потім приїхали, в планах у нас було поїхати в Чехію, у нас там троюрідний брат, який запрошував нас. Ми хотіли там, можливо, десь літню відпустку перебути в Чехії, а там на осінь подивитися, можливо, в Одесу переїдемо. Але коли ми приїхали додому, наскільки він так скучив за татом, наскільки він не хотів виїжджати, він казав: «Мама, я нікуди не поїду, ти їдь куди хочеш, а я без папи нікуди не поїду». Наскільки в них були такі відносини з татом, що у мене навіть таких не було. Ми його похоронили, коли 15 жовтня, за місяць до його дня народження, 15 листопада, йому мало б виповнитися 12 років. І ось і таке відчуття, коли ти приходиш на могилу дитини, привітати його з днем народження. Як це? Це дуже страшно, тому що ця дитина просто була сенс нашого життя. Я просто жила ним. Мав би велике майбутнє в цьому житті, який би міг би стати кимось, який би міг перемагати в шкільних олімпіадах, досягти успіхів у тому, чому він хотів, прагнув, і в нього було все для цього. Але отак от не його, не наші мрії зруйнували в одну секунду. В одну секунду просто життя перевернулося. Я думаю, що він мене бачить, за мною слідкує. І дуже не хотів, щоб я завжди плакала, думала про погане. Я оце тільки цим зараз і живу. Тому що він віддав своє життя заради нас. Заради нас з татом, щоб ми могли жити. Але це дуже, дуже важко жити, коли немає цієї частинки тебе. Тому що дитина – це частина тебе. Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти й осіни. Світлом науки і знання нас дітей просвіти, вчиться любові до краю, де нас Боже зрости.